Минулого тижня 310 юридичних та 857 фізичних осіб порушили правила червоної карантинної зони. За нехтування вимог патрульна поліція склала на них адміністративні протоколи. Відзначу, що за порядком у місті щодо дотримання усіх епідеміологічних заходів слідкують 92 мобільні групи, що здійснюють регулярні рейди. У поліції наголошують, підроблених сертифікатів цього тижня не виявили. Правоохоронці запевняють, що людина, яка користується підробленим документом, має нести кримінальну, а не адміністративну відповідальність. Якщо виявляється ковід-сертифікат, ми, по-перше, дивимось, хто міг виробити цей сертифікат. Якщо ця людина вже є в тих 10 кримінальних провадженнях по підробці ковід-сертифікатів раніше, він доєднується до того кримінального провадження, яке було. Якщо є виявлені нові, вони відкриваються нове кримінальне провадження, і ми починаємо розслідувати від людини, яка використовувала підроблений ковід-сертифікат. Я вам нагадаю, що люди, які використовують підроблений ковід-сертифікат, так само несуть відповідальність до людини, яка виготовила або збувала дані ковід-сертифікати.